Резолюция. Шановний Володимир Олександрович, ми, жителі міста Павлограда, пенсіонери, ветерани праці та інваліди праці, звертаємось до вас як гаранта Конституції за захистом наших конституційних прав. Все своє життя ми важко працювали в шахтах. За наші податки були збудовані газосховища, газові та електромережі. Всім цим надбанням заволоділа кілька осіб олігархів, які в даний час неймовірними тарифами на газ, транспортування газу та електроенергію роблять нас жебраками. Ми уважно слухали вас як кандидату в президенти, а саме дебати з Порошенком на стадіоні, і вірили вам. Володимир Олександрович, не розчаровуйте народ України. Будьте реальним гарантом Конституції. Ми вимагаємо повернути газосховища, облгази та газові магістралі у власність держави. Друге, добути газ із надр України, використовувати для потреб жителів України за помірними цінами. Третє, повернути ціну на електроенергію 90 копійок до 100 кВт та не підвищувати її за 100 кВт. Хто за те, щоб наші три требування відправити по даним адресатам, які я назвав, прошу проголосувати. Хто за? Прожиткового мінімуму. Хто против? Воздержался. Принимается. Все это будут, наша резолюция будет отправлена по адресатам, которыми я назвал. Мы будем надеяться, что глас народа будет услышан. А будет он услышан, точно я знаю, тогда, когда будет асфальт плавиться под ихними ботинками. Когда они будут чувствовать, что им дышит затылок и наступают на ихние пятки. Тогда они обязательно услышат глас народа. У нас есть практика большая, в действительности, мы как шахтеры, инвалиды, ветераны, долгие годы ездили в Киев. Поначалу у нас было такое движение, знаете, организованное. Мы были еще неопытные, это было 12 лет назад. И нас водили за нос, подписали протоколы, давали обещания, потом с нами, за нас, из нас, вернее, смеялись. А потом начали называть, а что это было сюда приехало? И тогда мы начали организовываться. И начали радикальные меры. Действительно, мы блокировали заседание правления, мы блокировали министров, голодовали, не выпускали их из их зданий. И только тогда садились за нами за стол и реально решали вопросы.